Під кінець робочого дня 13 червня на сайті обласної прокуратури з'явилася інформація щодо затримання начальника управління майном департаменту міського господарства Ужгородської міської ради. Після проведення негласних слідчих дій працівники прокуратури спільно з управлінням захисту економіки затримали на гарячому отримання неправомірної вигоди в розмірі $800 США. Факт задокументували та провели фото та відеофіксацію. Вчора працівниками слідчого управління прокуратури області спільно з співробітниками управління захисту економіки в Закарпатській області було задокументовано факт вимагання та отримання неправомірної вигоди $800 США керівником управління майном міста департаменту міського господарства Ужгородської міської ради. Згідно інформації, розміщеній на офіційній сторінці Ужгородської міської ради, вище згадану посаду займає Тетяна Полтавцева. Службовець вимагала передати грошові кошти її цивільному чоловіку. Як зазначає слідство, отримана сума повинна була спростити укладання договору оренди комунального приміщення площею 32 квадратних метри. Подальшому планувалася її приватизація, однак вже за $3200 США. За вказану суму неправомірної вигоди службовець пообіцяла укласти договір оренди комунального майна загальною площею 32 метри квадратні. В Ужгородській міській раді корупційний інцидент прокоментував міський голова. Богдан Андріїв в першу чергу наголосив, на всі факти вимагання неправомірної вигоди службовими особами міської ради буде жорстка реакція. Однак наразі говорити про тимчасове усунення або ж навіть звільнення з посади затриманого керівника управління майном міста зарано. Такі дії повинні бути підтверджені слідством. Зараз я не можу нічого сказати, тому що зараз особа знаходиться у ізоляторі тимчасового утримання, приймається зараз рішення про вжиття запобіжного заходу. Після цих всіх заходів ми приймемо рішення, що як діяти в правовому полі далі з даним працівником міської ради. Наразі посадові обов'язки службової особи виконує заступник. Чи ж до подальших слідчих дій, то прокуратурою готується підозра за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою. Також після цього прокуратура звертатиметься в суд щодо міри запобіжного заходу затримання.